На рахунок обласного благодійного фонду підтримки військовослужбовців уже перерахували понад 700 тисяч гривень. Коштами діляться великі підприємства, а по кілька десятків гривень на рахунок кладуть і пересічні жителі. Понад 670 тисяч уже витратили. Для вояків придбали матраци, ковдри, простирадла, одяг та берці. Усі покупки та витрати запевняють у фонді «Прозорі». Обіг коштів може побачити кожен на сайті торгово-промислової палати. Що саме потрібно придбати, вирішують військові. Основополагающие заявки – это нашего комиссара. И плюс еще мы рассматриваем заявки, которые поступают от УВД. Я эту заявку отдаю специалистам, которые ищут, где цена и качество совпадают. Выносим на следующее совещание, где принимаем решение, у какой организации покупать то или иное там товар или то, что написано в заявочке.